Наразі чимало об'єктів відновлюють та ремонтують за рахунок коштів субвенцій з державної казни місцевим бюджетам. Так і Хуська Вишкова змінюється на очах. Власне, один з тамтешніх ДНЗ, який знаходиться у пристосованому приміщенні, теж оновлюють. Це бувша колгоспна контора. Він у 73-му році був переданий на під дитячий садок. І на той час, ще у Вишкові працював ртутний комбінат, за його кошти було зроблено капітальний ремонт цієї колгоспної контори під дитячий садок. І від того часу, як такого капітального ремонту у нас не було. Дошкільний навчальний заклад почав функціонувати ще у 1975 році і мав тоді 8 дитячих груп. Нині їх така сама кількість, у яких виховують майже 200 дітлахів. Аби забезпечити їм якісні умови, найперше, що потрібно було зробити – відремонтувати дах. Вже на протязі останніх 10 років я займалася цим питанням, бо виникли відповідні проблеми. Дах вже своє відслужив. Час від часу треба було робити поточні ремонти. Значить, у нас це приміщення, де зараз ми знаходимося, взагалі завалювалася ця перегородка. І в 2011 році це було перше, коли ми зробили ремонт цього приміщення. Так, у 2011-му, а згодом 2016-му за кошти селищної ради вдалося здійснити поточний ремонт покрівлі і відновити приміщення другого поверху. Однак потреба у капітальному ремонті даху залишалася, адже поточні ремонти ситуацію не рятували. Районний депутат Канюка Іван Васильович, який підняв це питання в районі, і депутатська група радикальної партії вирішила нам у цьому питанні допомогти. І у серпні місяці цього року було зроблено дах, а на початку вересня – вікна на першому поверсі. Безпосередньо ми звернулися до лідера радикальної фракції Олега Ляшка. Наші звернення були виділені певні кошти, це близько 1,5 мільйона гривень, які передбачають на заміну покрівлі даху, утеплення і частково заміна вікон та дверей. Вартість проєкту 1,480,000 орієнтовно. Ці гроші, частина вже використана, це 426,000. Інша частина буде, наскільки я маю інформацію, до кінця року освоєна. Довгоочікуваний ремонт відбувся завдяки підтримці радикальної партії Олега Ляшка. Так, наразі за кошт держави вже повністю замінили дах та вікна. Ще до кінця року ДНЗ замінять усі двері та оновлять фасад будівлі з утепленням. Таким чином, відповідний температурний режим у приміщеннях зберігатиметься. У Вишківській ЗОШ 1-3 ступенів номер 1 така ж сама проблема, та її вже вирішують. Тут, аби зберегти тепло у шкільних приміщеннях, передусім необхідно замінити усі вікна та двері. Років 10 тому частково їх замінили, тому із 300 вікон підлягають заміні більше сотні. Ця потреба в заміні вікон і збереження тепла в школі, вона виникла вже давно. Велика втрата тепла проходить якраз через ці старі вікна і двері, так як вони вже себе, так скажімо, вижили, вони є в такому стані, що їх вже не можна вважати, що вони отримують тепло. Тому є дуже нагальна потреба заміни цих вікон і встановлені енергозберігаючих вікон. Школа немала, входів і відповідно виходів тут кілька, а власне потреба заміни усіх дверей. В найгіршому стані в плані теплозбереження, теплосанації – це школа номер 1. Це ЗОШ 1-3 ступенів. Це 860 маленьких мешканців Вишкова, які регулярно, щорічно мерзнуть у цій школі. Тому є така хороша перспектива заміни вікон у цій школі. Це близько 120 штук. І дуже надіємося, що до кінця року ці роботи будуть виконані. За десятиліття тут нічого взагалі не робилося по заміні вікон, є велика втрата енергоносіїв. От в нас, як в нашої фракції радикальної партії Олега Ляшка в Хуській районній раді, після звернення Вишківського сільського голови Ярослава Івановича, у нас була ідея зробити проєкт для заміни вікон та дверей. Відповідно, ми звернулися до фракції радикальної партії, особливо до лідера радикальної партії Олега Ляшка, що він посприяв у виділенні певних коштів, щоб реалізувати цей проєкт. Шанси у школи на реалізацію проєкту великі. Представники місцевого самоврядування Хуського району кажуть, проєкт внесений постанову Кабміну по соціально-економічному розвитку, після чого з державного бюджету виділять необхідні кошти.
Приблизна вартість цього проєкту близько 1,5 мільйона гривень. Це, щоб так розуміти, це ми замінимо всі вікна, які не замінені до цього часу. Тобто це близько 120-130 одиниць конструкцій, які зможуть зробити школу теплішим. Відповідно, і діти будуть навчатися в більш комфортніших умовах. До слова, раніше взимку в шкільних приміщеннях температура падала до 13 градусів при нормі 18-20. Після впровадження проєкту тут збираються реконструювати шкільну котельню та систему опалення в цілому. В котельні покрівля є односкатною, вона є затікає і псуються стіни, замикають і псуються стіни, тому є потреба в покрівлі. Само собою, що сама система опалювання в школі, вона є в 79-му році, і вона капітально ще не ремонтувалася. Частинами вона проходила певні етапи такого ремонту, поточного ремонту, заміни окремих ділянок труб. Наразі є потреба і у заміні батарей та труб, яким вже майже 40 років. Щодо теплотраси та котлів, то вони відносно нові і заміни не потребують. Отож, аби зима для тутешніх школярів була теплою, ще треба багато над чим працювати. Та місцеві переконані, завдяки такій підтримці всі проблеми вдасться вирішити.